піднімався на небо посвітити добрим людям і усьому світу, щоб усім було весело колядувати і славити Христа. Всі веселилися, чекаючи Різдва. Тим часом чорт потихеньку крався до місяця. І уже мало не рукою схопив його, але раптом смикнув назад, ніби обпалився. У диканці ніхто не чув, як чорт украв місяць. Але ж яка була причина зважитися чортові на таку беззаконну справу? А от яка! Він знав, що багатий козак чув, запрошений дяком на свято. А тим часом його дочка, красуня на все село, залишиться вдома. А до дочки Оксани, напевне, прийде коваль Вакула. Парубок хоч куди. Але в таку темряву навряд чи чук насмілиться на нічну подорож і залишиться вдома. А коваль ні за що не наважиться йти до Оксани. Оксані ще й не було 17 років, але по всій диканці тільки й мови було, що про неї. Парубки бігали за нею гуртом, але втративши терпець, йшли до інших дівчат. Один тільки коваль був упертий і не залишав свої залицяння. Вкравши місяць, чорт почав помсту проти коваля, але трапилося все навпаки. Чому люди розносять славу, ніби я гарна? Хіба чорні брови, карі очі мої такі гарні, що вже рідних їм немає в світі? Ні, не гарна я. Ой, ну яка ж я гарна? Дівка з години вже стоїть, дивлячи зеркало, не надивиться, не налюбується собою, та ще й хвалить себе. Ви подивіться, як я велично ходжу. В мене сорочка вишита червоним шовком. Навіщо ти сюди прийшов? Хіба хочеш, щоб вигнали тебе за двері? Ні, Оксана, любов моя, дозволь мені хоч би поговорити, хоч би подивитися на тебе. Хто ж тобі не дозволяє? Говори і дивись. Дозволь мені сісти біля тебе. Ой, сідай. Щось дівчата довго не приходять, що б це значило? Давно вже час колядувати. Та Бог з ними, моя красуня. Якби не так, і з ними ще парубки прийдуть. Скільки історій смішних розкажуть. Так тобі з ними весело? Та вже ж останніше, ніж з тобою. О, ти слухай, напевно дівчата йдуть. Заходьте, любі гості. Черевички, а які ж гарні, із золотом мені Іванко подарував. Добре тобі, Одарку, треба є кому і дарувати, і купувати, а мені ніхто не подарує такі гарні черевички. Не сумуй, моя ненаглядна Оксана, я тобі дістану такі черевички, яка жодна панночка не носить. Ти? А черевички, які носить цариця, дістанеш? Бач, чого захотіла? Дістанеш черевички, вийду заміж. Так, будьте всі свідками. Якщо Вакула принесе ті самі черевички, які носить цариця, то ось моє слово, вийду за нього заміж. Прощай, Оксана, шукай собі кого хочеш. Дури, а мене... Ой, це хлопці, і не кажи. Іванко на мене так дивився. А тобі, Оксана, коваль подобається? Скажеш таке. Мені потрібен такий парубок, який би зіроньку з ними дістав. А коваль що? Може коня підкувати або чорта намалювати ж. Дівчата, давайте погадаємо, кому коваль, а кому принц дістанеться. Закрутою ще тебе ще.
не чекала, а? Правда? Не чекала? Йшов дядька на кутю, але піднялася така хортовина, що я побачив, що світло в вашому домі. Вирішив провідати вас. Ой, чуба, прийшли зі святом поздоровити. Так, так, чудова солоха. Послав же Бог таку ніч перед Різдвом. Ховайся, чуба, ховайся, дорогий, поклути що. Заходьте. Привіт, солоху. Здоров, чорт. Привіт, синку. А я тебе й не чекала. Ти ж на гулянки пішов. Не любі, мамо, мені ці гулянки. Знов ця чортова дівка тобі голову морочить. Ти подиви, скільки кругом гарних дівчат. Що ви, мамо, мені крім Оксани ніхто не потрібен. Десь ці черевички шукати. А чому тут лежать ці мішки? Завтра свято, а в домі до цього часу не прибрані. Віди своїх, куй. Бакула, а куди ж ти так нічно не йдеш? Що сталося? Ой, бачила, бачила, все кому тобі розкажу. Папаша, зачекай. Будеш ти у мене знати, як підбиватися на віхи чесних селян. Змилуйся, Вакула, що хочеш, для тебе зроблю. Бачу, ким заспівав чорт проклятий голосом. Тепер я знаю, що робити. Чуєш, везе як птиця. Куди? За черевичками до цариці. Сідай, полетіли. Добрий вечір, добрі люди. Доброго вечора, коли не брешеш. Хто ти? Ви мене не впізнали? Це я, Вакула, Коваль. Коли приїжджали через Диканьку, то загостювали мене на 2 дні. А, це той Коваль, що гарно малює. Здоров, земляче. Чого тебе Бог приніс? Так захотілося помандрувати. Добре, потім з тобою поговоримо. Тепер ми йдемо до цариці. До цариці? А будьте ласкаві, панове, візьміть мене з собою. Тебе? А що ти там робити будеш? Візьміть. То візьмемо його, брати. Візьмемо, хай йде. Помилуй, мамо, помилуй. Встаньте. Не встанемо, мамо, не встанемо. Помре, а не встане. Мене обіцяли познайомити з моїм народом, якою до цього часу ще не бачила. Чи добре вам тут? Так, спасибі, мамо. Чого ж ви хочете? Ваша царська величність. І що пошиті ваші черевички? Оби мої дівчині такі. Встань. Якщо ти хочеш такі черевички, то це не важко зробити. Принесіть йому зараз черевички, дорогі та й золотом. Благодарствую. Потонув! Їй-богу, втопився! Та ще мене завжди в цьому місці, якщо не втопився! Що ж, хіба я бихуха яка? Хіба я будь-кого в кого вправила? Хіба я навдочила кого? Що до мене не мають віри? Так щоб я не зійшла в цьому місці, якщо б стара приперчив, не бачила на власні очі, як повісився Ковень! Треба буде поживіти, як ти, щоб повісився! Він втопився! Потонув у річці! Відчепися від мене, сатана! Бач, клята відьми, щоб не дочекали дітей, всіх бачите! Глядачок! Тьфу! Так Коваль втопився! Боже ти мій! А який важливий живописець був! Які міцні ножі, серпи, плуги умів робити! Яка сила була! Ось тобі й Коваль був,
А тепер і немає. Треба розказати Оксані. Славний парубок, не принц, звичайно. Але даремно я йому сказала про ті черевички. О, хтось прийшов. Може, Вакула. О, дочка моя, значить і хата моя. Так, того часу Вакулу не бачили. А навіщо тебе цей ковик? Я просто так спитала. Ану спати, то покажу тобі ковик. Оксана, ти чула? Ковик втопився. Та не переживай, він, мабуть, просто пішов з села. Але що? Якщо він справді пішов із наміром, він ще ніколи не вертатися в село. А навряд чи знається такий молодець, як Коваль. Він же там любив мене. Він довше всіх, такі мої примки. І все за цих черевичок нещасних. Можна було до дурниці сказати. Що там за галас? Хто образив мою доньку? Хазяїн, у вас товар? У нас купець, у вас дівчина, у нас молодець. Який товар? Який купець? Батько, помилуй, ось тобі нагай, вистірки хоч. Тільки віддай за мене, Оксану. Ну раз так, присилай сватів. Ой, покула. Оксано, подивись, я дістав тобі черевички, ті самі, що носить цариця. Не потрібні мені черевички, тільки ти мені потрібен. Весілля! Весілля!